Знову ми з вами, В'ячеслав і Євгеній Житомирської області. Сьогодні Євгеній нам розкаже про те, як посадити та доглядати за сибірським кедром, що вони теж ростуть в Україні, які мають властивості, здібності і як вони допомагають людині, як розвивають здібності людини. І як вони покращують життя тієї людини, яка з ними спілкується. Дякую, Женя. Всім вітання. Така тема кедра важлива, цікава. Получається, в нас в поселенні Родових Поміж, Житомирська область, ростуть кедри, хоч от багато таких думок, що кедри не ростуть. Але ми саджали і є свій досвід і в сусідів. Получається теж, що кедр, так як будь-яке дерево, може пристосовуватися до обстановки. І головне такі, якби основні для нього умови: волога, сонячне світло, людський догляд, так як і для всіх дерев. У нас в поселенні є кедри, яким вже 15 років, вони вже більше 2 метрів висоти виросли за 15 років, сибірські кедри. Зараз є маленькі, теж ми садили. І у нас участок, земельна ділянка більш вища, в сухій місцевості, то в нас повільніше вони ростуть. А ближче до річки, де більш вологи, там вони швидше ростуть. І що треба, теж ми зразу садили, бувало, що там миші під'їдали, бувало, що вони якби не приймалися, тому що сухо, без полива, сухі роки були такі останнім часом. Тому якби треба більше полив, щоб людина доглядала, так як за всіма саджанцями. І людська енергія, ця любов, і вона якби що росте все. Так само нас цікаво, де на участках живуть люди, вся рослинність, все більше, краще, будь-які дерева. А де люди ще не зимують, нема будинків, то більш повільніше все росте, такі якби спостереження проглядаються. Ось в мене є шишка корейського кедра. Теж є корейські, є сибірські, різні якби види кедрів. І в ній горішки, вони сідобні і можна садити. В цій шишці може бути до 100 горішків. І спочатку є, що садять, є, що на стрифікацію беруть на зиму горішки в тирсу і там в погріб поміщають. Різні є способи, багато якби способів висадки. Ми зразу садили горішки в ґрунт. І тож вони сходять хорошо, багато сходять. Вже потім буває, що миші полюбляють ці горішки, і буває, що корні хтось підгризає, хрущі, оці білі личинки. Тому якби далі за декілька років там із 100 горішків, із 100 саджанців залишається половина. І воно так у всьому, скільки дослід, ось цей ліс, в якому я сиджу, це теж висаджено все нами 20 років назад. Малесенькі були саджанці, сосон, такі як розсада помідор. А ось за цих 18, за 20 років вони вже виросли по 5, по 7 метрів. Получається, кедри в 2 рази повільніше, по 2, по 2,5 метра. Але вони самі по собі кедр, це якби особливе дерево, воно як акумулятор, воно це дерево протягом свого життя накопичує енергію, яка відходить, випромінюється людьми. Енергію, світлу енергію, любов, добро, всі позитивні емоції від людини йдуть, якби всі енергії в космос, і кедр як акумулятор збирає ці енергії протягом свого життя. І так само він має властивість, кедр, віддавати цю енергію. Тож, що в той час, коли на землі мало енергії позитивної, в якісь такі, як зараз, періоди негативні, що кедри, вони всі дають цю енергію позитивно на землю, людям назад віддають. І, виходить, що є такі кедри, які не віддають цю енергію, вони
протягом 500 років її збирають, і потім тільки вже через 500 років поступово починають цю енергію віддавати. Нібито, ну, навіть такий, якщо прислухатись, може бути від них дзвін, тріскіт. Що, так як от в нас навіть сосни, коли засушлива пора влітку і весною буває, я от не вірив, а коли от в своєму лісі прогулюєшся, сидиш тихо, слухаєш, і навіть від сосон чути оцей тріскіт, дзвін такий, їх багато, і воно створюється такий, як ну, дзвін. Кожна тріскує, от такі процеси проходять. Ну, і росту, і так само під час жари вони всихаються, вологу віддають. І таке, як дзвін, виходить, від дерев. І, ну, спочатку якось ця інформація про кедри, вона здавалася якось нереальною. А як більше починаєш в природі жити і спостерігати за деревами, тоді бачиш, що навіть сосни видають ці, ну, звуки. І виходить, що кедр, він, ну, віддає і цю позитивну енергію, і навіть ну, от роблять всякі вироби з дерева. Раніше з кедра храми будували, і саме з кедра, ну, різні. І ну, зараз навіть от є з кедра роблять кулончики, і цей кулончик, колись в мене теж був цей кулончик кедровий. І коли, ну, людина носить цей кусочок кедра, він, виходить, ну, дуже віддає людині те, що він назбирав впродовж свого життя, оцю енергію любові, віддає людині цю енергію. І, ну, і запах від нього теж, ця шишка, от понюхать дуже, що пахне, через камеру це не передать, ну, от такий приємний запах живиці, ну, і різні такі, якби, аромати випромінює. І так само на смак кедрові горішки дуже смачні і корисні. Олію з них роблять, з кедрових горіхів. Також дуже, ну, вона корисна. І, ну, от, в Україні я знаю, що є в Закарпатті, залишили ще кедри. В Житомирі в ботанічному саду є кедр. Потім, ну, що виходить, що раніше в нашій місцевості росли кругом, ну, були кедри, от коли люди більше жили на природі, взаємодіяли, не була ще так розвинута технократичне життя. То тоді, ну, кругом тут були ці кедри, а зараз тільки вже де-не-де позалишались залишки на території України. А зараз, виходить, знову люди, які створюють родові помістя, вони відновлюють цей баланс, ну, кедрів по всій планеті. Вони, ну, якби природа, зараз більш штучні ліси, там насадження. А раніше, як, ну, в природі все було гармонійно, а зараз більш як монокультури. І ну, ці монокультури, вони не сприяють розвитку мікрофлори і всього розвитку живого різноманіття. Тому, якби, оце, ну, різнотрав'я, ліси різні, дерева, це все, ну, людина це все, якби, загубила, і нам тепер це все треба відновлювати, в тому числі і кедри, що на нашій території, якби, треба відновлювати їх, ну, насаджувати заново все. Є теж різні проекти в Україні, кедрові, ну, для насадження кедрів по школах, по дитячих там майданчиках. Так, зараз такий рух відбувається в Україні. Ну, до цього можна долучатися і це все розвивати. І от цей кедровий кулончик, що я, ну, носив, теж на собі він, ну, аромати, ну, істощав цей кедровий кусочок кедра. І діти наші носили, і теж вони кольори на них різні, як його шліфуєш руками, цей кулон, появляються різні кольори на цьому кусочку дерева, коли людина з радістю і з любов'ю його шліфує. І, ну, так, теж про лікувальні властивості олії можна багато розповідати, кедрової. І цей навіть, от, ну, сам кусочок дерева, от є зараз так, ну, нав'язали людям якби золото, там срібло, ці метали. Вони, виходить, ну, що вже не живі ці метали, от, ну, плавлене, все воно вже
ніщо в порівнянні з цим кусочком кедра, тому що він, ну, хоча він і зрізаний, цей кедр вже там висох, але він для цього і ріс, щоб служити людині. І цей кусочок кедровий кулон, він, ну, вже не кажучи про живе дерево, звісно, набагато більше, воно виконує функції, кисень і мікрофлору створює, і все, якби оцей баланс в природі. А навіть кусочок цього кедра, він набагато більш приносить користі для людини, як різні метали, от там, що нав'язали людям цінності. І, ну, що якби впливає позитивно на людину цей кусочок кедра. Ставав босими ногами на землю і тож вдівав цей кедр, якби, ну, таке відчуття радості, от таке, ну, що щось, от, здається, що щось велике відбувається, воно свідомо ще якби не можеш пояснити, якби розумом, що змінилося, якби не зрозуміло, ну, от сам почуття щастя, почуття радості, оця благодать. Получається, що відчував якусь благодать, ну, невідомого походження, чи вона від кедра, чи вона від того, що я усвідомив, чи вона від землі. Ну, воно, мені здається, все разом. І от даже, ну, думки, от, получається, ці, ну, думки, ця свідомість, воно все, ну, от, нібито здається, як попав в якусь казку, але ти з часом бачиш, що ця казка втілюється в життя позитивними подіями. Якби, і вже, ну, чи це прив'язувати до кедра, чи це прив'язувати до особистої сили духу. Ну, мені здається, що воно все в комплексі. Получається, так, як кажуть, зорі поєдналися, і так само оці стрімління людини, сила духу, кедровий колон, енергія кедра, енергія інших людей, от які про це думають, які воно якби знаходить спільне коло, і це коло примножує якби пориви людські. І так, ну, якби вся природа, вона створена для того, щоб, ну, оцей рай, якби рай, ну, як я бачу, рай він на землі, він не в небі, не де. І як теж, от так, як один чоловік казав, де знаходиться наша земля? Вона ж і знаходиться в небі, навколо землі небо. Ну, нібито кажуть, рай на небі. Так само, а земля ж теж знаходиться на небі. Значить, виходить, земля це і є рай. І вся природа, творець, якби батько наш створив для того, щоб вона служила нам, створювала, ну, щоб ми були щасливі. Але ми, ну, в ту ж чергу маємо підтримувати це все, не руйнувати живі творіння, щоб створювати штучний світ, а навпаки, ми маємо підтримувати і, ну, продовжувати ці живі творіння батька, щоб вони далі нашим дітям приносили користь, очищали повітря, планету. І от в нас теж от зараз буде період, як зацвітуть сосни, теж ця цвіточна пильця, вона, ну, кругом в повітрі літає. І коли ти живеш на природі, ти вдихаєш різні. І цвітуть не тільки сосни, зараз садки зацвіли, абрикоси, персики. Получається, ну, там бджоли запилюють, збирають цей пилок, а все, що, ну, залишки, вітер його роздуває, ну, в просторі. І людина вже, яка живе в живій природі, вона вдихає цю цвіточну квіткову пильцю. А в місті, виходить, технократичний світ, уже тільки пил від автомобілів, від доріг, від, ну, будівництва. Це все якби, що зовсім наче картинка. Це якби треба це все усвідомлювати. Люди завжди шукали, ну, як бути щасливим і здоровим, там аптеки, медицина, але це все трошки відвело людей в сторону, тому що, як кажуть, по плодах судить про, ну, діяльність, що чим більш лікарень, тим більш хворих людей. Мало бути навпаки, якби лікарні, там ліки оці сучасні оздоровлювали людей насправді, то хворих людей ставало все менше і менше, а так все навпаки. І, ну, виходить така закономірність, що народна медицина, яка була впродовж тисячоліть, її зараз називають, що це якби, ну, не традиційна медицина, а те, що тільки 100 років сучасна медицина, вже стали називати традиційною медициною. Що якби це штучно, ну, нав'язувалось людям для того, щоб послабити людину як творця, для того, щоб керувати людьми. Ну, і зараз просто склались такі події, ну, що люди мають право обирати самостійно,
ну, як жити, інформації багато завдяки там інтернету, що всі людські думки, вони якби доступні. І виходить, такий пришвидшений період часу зараз відбувається, можна сказати, ну, усвідомлення цього, перехід через період відрізок темних сил, цих енергій руйнівних. І ну, людина, вона як творець обирає, людина може як і руйнувати, так і творити. І останнім часом люди якби руйнували оцей весь живий світ, щоб створити штучний. Ну і це все як наслідок, ну, вже декілька разів на Землі відбувались планетарні катастрофи. Получається, і зараз треба це усвідомити, що цей технократичний розвиток, він руйнує живу планету і призводить людей ну, до глобальних цих планетарних катастроф і перезавантаження людства. Тому, щоб зупинити якби, цю планетарну катастрофу, люди повинні усвідомити, що живий всесвіт, він ну, набагато відкриває більші перспективи перед людьми в своєму розвитку біологічно-енергетичному, як технократичний розвиток. Що там, от, ну, що люди нічого не придумали такого, що нема в природі. От є сонце в природі, творець створив, а люди створили примітивну лампочку. Є, виходить, ну, автомобіль зараз, там якісь ракети, літаки, а людина в біологічному розвитку може телепортуватися, левітувати, ці, ну, якби на відстані думкою своєю, ну, все якби силою духу, щитувати інформацію, що зараз інтернет, а раніше якби, ну, виходить, що технократичний світ, він просто копіює живі оці творіння, але в примітивному вигляді. Ну, по-перше, що от людина, яка буде висаджувати кедри, їй потрібно жити на землі. І воно все одне якби до одного, ну, що взаємодія з живим простором. Получається, діти, які розвиваються ну, в природі, в них є доступ якби до всіх живих творінь, і вони починають швидше, швидкість думки їхніх працює. От дитина, яка бачить перед собою зіркове небо, і дитина, яка бачить перед собою стелю. Получається, тут уже з цього починається, з народження, з виховання дітей, получається, формується нова свідомість. І от коли люди ну, взаємодіють з живою природою, в них тоді відкриваються оці ну, здібності. По-перше, ну, ти починаєш вірити в те, що ну, оці всі надзвичайні здібності, що це все звичайно, насправді. От, як зараз в людини задіяно 5% мозку, там 7%, а має бути задіяно там 95%. І от в ці 95, оця жива природа, вона сприяє розвитку оцих клітин, які ну, через технократичний розвиток оці всі клеточки, вони як сплять в людському мозку. І виходить, що ну, завдяки взаємодії з живою природою, що вони просинаються і починають працювати. А кедр, ну, він виходить, що якби всі дерева важливі, але кедр він завдяки тому, що він збирає оцю енергію ну, любові, і він її ж віддає. Получається, і ну, і тут взяті харчування теж. Якщо, наприклад, щоб мій там прадід посадив кедр, я б зараз там міг би ну, їсти кедрові горіхи. А ці кедрові горіхи в собі вже несуть ну, всю інформацію якби з всього всесвіту, з космосу. Ну, от, получається, ну, що людина якби як джерело енергії, ми їх випромінюємо, воно до нас повертається там сонячним світлом. Але ну, сонце це тільки частинка цих енергій, що повертається. Наприклад, сонце, там світло, тепло, а кедр він повертає інші енергії, виходить, людині. Ну, і от, умовно кажучи, те, що наші там прабатьки випромінювали в космос, у всесвіт свої думки, воно зараз цей кедр повертає вже нашим дітям, нам. Цей досвід, що я живу на землі, я от знаю свої здібності, який я був, як жив я от за цією технократичною моделлю. До 20 років я жив в системі, якби я підтримував систему. У мене були, так як у всіх,
ну, тяга до цієї технократії. Ну, як будь-якої людини, вона бачить, чим там батьки займаються, друзі, тим до цього і вона тягнеться. А як ну, я бачив, як я розвивався, получається, за 20 років. Оце школа, там училище культури, я на режисера вчився. Ну, воно все якби так, можна сказати, що можна на природі це все можна там за 2-3 роки усвоїти, що я в системі потратив за 20 років. А тут, як я почав жити на землі, я відчув, от я в школі там математика, тройки, там я тут це все почав розуміти. Ну, воно якось включається, ця швидкість думки, і ці відчуття, вони починають ну, працювати, і ти бачиш якби все зі сторони. От є з чим порівняти там систему, технократичну і біологічну, енергетичний розвиток людини. І ти, ну, я відчуваю, от іменно, як сказати, от по плодах судять, і ці плоди на землі, я бачу, що вони, ну, реально це все працює. Що людина, діти, вони якби, ну, активно на природі, там, ну, багато плюсів, починаючи від фізичного розвитку. Так само, от я, там кажуть, м'яса хто не їсть, сили нема. Там, я в 16 років перестав вживати, ну, тваринного походження продукти. І, ну, в школі я там міг 12 разів підтягуватися, а тут, як я не вживаю м'ясних продуктів, я вже, ну, міг 25 разів підтягуватись від полу, там, коли в школі хотів 150, ну, 100 разів від полу віджиматися, я це не міг, я 40 віджимався. Як перестав їсти ці, якби, продукти тваринного походження, я тут дійшов до 150 разів від полу віджимання. І бачиш по дітях своїх так само, там, ну, мої діти всі родилися вдома, без тож дружина, ні я, ні риби, там, ні м'яса не вживали, і все роди пройшли, ну, як треба, ну, гарно все. І в школі так само, от, ну, другі діти там вживають все, ну, їдять, і от на фізкультурі бачать там, ну, і давай дітвора там в школі на руки боротися. І виходить, моя дочка там в 4 класі, вона і всіх хлопців свого класу боре на руку, і дівчат, і так само, ну, старших, 5, 6 клас. Ну, і такі от починаєш помічати такі, якби, закономірності. Раніше в мене не було такого досвіду, там перестав я вживати ці, ну, м'ясні продукти, не знав, до чого це призведе. А зараз бачу, що там і кусить, я міг ручною кусою там цілу ніч, ну, що фізично. І зараз якби нема такого там більш, ну, задишка такого, що набагато вільніше себе відчуваєш. Там мені зараз 40 років, так само я на турніку там не тренуючись, я можу 10 разів, там 12 зараз спокійно підтягнутися. Ну, що якби воно, оці всі стереотипи, що люди якби один від одного передають, що воно все не працює. Тут є на землі час більш, ну, це все аналізувати, і тоді я помічаю. І тому я от навіть щось там про кедра, якщо щось таке, що я не відчуваю, ну я бачу, ну, про інші дерева на своєму досвіду, що це все реально, що це все якби працює. І от, ну, тому хочеться, щоб ці кедри в нас росли, і бачиш, що там сусіди ростуть і самі, там якийсь не прийнявся, все одно ми заново якби садимо. І бачиш, що все-таки другий прийнявся, і, ну, не треба здаватися, і все воно, якби, бачиш, що все працює, росте. Головне, щоб прийнявся, потім він там декілька років повільно, вони спочатку ростуть, поки укоріняються кедри, а потім уже починають, ну, швидше і швидше якби рости. Тому що багато насаджень різних, і вони всі працюють в комплексі, і от, ну, і цвітуть там, і пахнуть по черзі, ця енергетика, яка, і от, ну, виходить, що теж от живоплід на участку, він якби сприяє тому, щоб всякі руйнівні енергії не проходили якби до, ну, жителів родового помістя. І так от просто, ну, от, помітив, що є така тяга, що от раніше тут було пусте поле, якось так, такий участок, пісок, ну, не дуже приваблював, але я був готовий, ну, будь-де створити родове помістя. Ця мрія з'явилась про родове помістя, а зараз, як пройшло 10-20 років, і вже це родове помістя, ну, зазеленіло, зацвіло, запахло. І вже от іменно така,
тяга до цього кусочка землі, це як твоя батьківщина. Хоча я там народився не тут, зараз тут мої діти народилися, і виходить, воно все оце озеро там викопане, садок почав плодоносити. І воно все в комплексі якби тягне до цього кусочка землі. Вже не хочеться там ні в Європу, ні за кордон, нікуди не хочеться. Ти розумієш, що тут цей рай, і що тут, виходить, от ходиш по участку, там підійшов до дуба, підійшов до сосен, до ялинок, там десь ягоди в живоплоді, там бояришник, потім інші, вліпиха різні, шипшина, там на чай, так, їмо ці ягоди. А буває потреба от підійти саме до кедра. Хочеться підійти, от як він підріс, воно якби радує, піднімає силу духу, цю енергетичну. Підійшов, побачив, як він виріс, і від того, що коли людина радіє, цей кедр, він якби це для нього як джерело. Він починає швидше рости, бачить, що він комусь потрібен, відчуває цей взаємозв'язок людини з природою, ще треба вивчати. Всім, бо воно все зараз впродовж останніх століть людей відривали від живої природи, для того, щоб швидкість думки уповільнити. А зараз нам треба навпаки самим і своїх дітей повертати в цей живий вимір і вивчати вплив, взаємодію людини з різними насадженнями. В комплексі оце все життя на землі, воно мені відкрило, що я сам не зрячий, але я бачу більше, як інші люди. Получається, якось погляд з висоти. Я в уяві своїй, я бачу теж, як розвивається людство. Я знав, наприклад, там оця інформація про Анастасію. Я це там ще з першої книжки я відчув, що це щось велике, що цим люди зацікавляться. Через рік це відбулося. Потім зараз теж негативні такі події в Україні, а я бачу на крок вперед. Я відчуваю, що на Україні буде все добре, що буде зараз такий темний період перед світанком. Я бачу, що в Україні буде розвиватися всі ці здоровий спосіб життя. Те, що я почав 20 років назад розвивати, це в своїй сім'ї, що воно, колись я почав обливатися, через декілька років вже багато людей почали обливатись, закалятись. Якісь такі, виходить, як тут робиш перші шаги, кроки, і потім бачиш, що за тобою повторюють, що я хотів це донести людям до здоров'я життя, взаємодію з живим природою. І якось, я тут не можу сказати, чи це кедр повпливав на це, чи це взагалі там життя на землі. Що я з висоти бачу те, що буде через рік, через два, там, взагалі, як є там, можна сказати, слухаєш теж цих всяких там тарологів, предсказателів, і я розумію, що вони просто, як сказати, як малі діти, вони, інформація їхня така, як сказати, примітивна. А завдяки цьому твоєму розумінню, чи це природа, чи швидкість думки, я знаю, як сказати, теж бачу цю картину майбутнього, і теж не тільки бачу, а можна сказати, не тільки я, кожна людина формує цю картину майбутнього. І через то сила думки, образи створювати позитивні потрібно. Ця віра в світле майбутнє, вона творить це майбутнє. І тут теж мені здається, що створювати ці світлі образи і матеріалізовувати їх навколо себе, що це допомагає і кедр, там, і всі, і ялинка, і дуб родовий, і липа, що вся оця жива природа, вона мені допомагає проявляти, матеріалізувати свої образи з уяви в реальний матеріальний світ.